кількість боржників по аліментах в Україні зростає. З початку повномасштабного вторгнення зареєстровано майже 190 тисяч проваджень. Серед лідерів боржників – Дніпропетровщина. Від початку року на боржників відкрили майже 3 тисячі проваджень. 91% неплатників – чоловіки, 9% – жінки. Найбільше проваджень щодо заборгованості по аліментах у таких регіонах. Дніпропетровщина – понад 20 тисяч. Харківщина – більш ніж 11 тисяч. Запорізька область – понад 9 тисяч боргів. Від початку повномасштабного вторгнення у цих областях істотно поменшало нових проваджень. Проте наразі саме там найбільше боргів. Чому маємо таку статистику? Що змінилося у процедурі стягнення аліментів з початку повномасштабного вторгнення? Будемо розбиратися разом з гостем моєї студії сьогодні. Це адвокат Денис Голобородько. Рада вас бачити, Денисе, вітаю. Вітаю теж. Тож, ви чули статистику, кількість боржників по аліментах в Україні зростає. Як би ви це прокоментували з власного адвокатського досвіду? Дійсно, кількість боржників зараз зростає, і це зрозумілий фактор, тому що багато людей втрачають роботу, по-перше, у зв'язку з ситуацією, в цілому з мобілізацією, багато людей підприємства звільняють з роботи, і окрім цього, збільшуються ціни на все. Знаєте, аліменти – це завжди така болюча тема для людей. І люди, як, ну, зазвичай це чоловіки, будемо відверті, да? Як раніше їх не хотіли сплачувати, так і зараз не хочуть. А тим паче деякі виїжджають за кордон, деякі там законно виїжджають, деякі незаконно виїжджають. І статистика ось така. Хоча цікавий факт, що я знаю про деякі випадки, їх досить багато, коли навпаки люди, яких, наприклад, мобілізовують, вони раніше не мали офіційного доходу працевлаштування, їх мобілізували, і у зв'язку з цим вони з їх грошового забезпечення починають стягувати ці борги, тому багато жінок зараз їх отримують у зв'язку з тим, що їх там колишніх чоловіків зараз мобілізували до лав ЗСУ. Ми почули, зі статистики не платять не тільки чоловіки, а й жінки. От у вашій юридичній практиці чи часто трапляються такі історії, коли на аліменти подає саме батько дитини, а мати їх має сплачувати? Скажу відверто, це дуже рідкісні ситуації, тому що все ж таки там в більшості випадків, які трапляються з досвіду, дитина залишається проживати разом з матір'ю за рішенням суду. Тому і аліменти стягуються з чоловіків. В деяких випадках дійсно чоловіки просять, в них кращі умови, наприклад, там краща квартира чи взагалі заробіток, і дитина залишається проживати з ними, але з досвіду вони дуже рідко, коли просять назначити на дружину колишню аліменти. Або самостійно забезпечують, або там якось по домовленості. Власне, от яка процедура? Як подати на аліменти? Давайте покроково розберемося. Я розумію, що це досить таке об'ємне питання, але хоча б так коротенько, можливо, ви зможете роз'яснити нашим глядачам. Є декілька варіантів, як можна подати на аліменти. Перше і найпростіший варіант – це домовитись з своїм колишнім подружжям і укласти, так би мовити, аліментний договір. Він дає можливість швидко досить призначити ці аліменти, не витрачаючи час на суди, і все легко і просто взагалі відбувається. Єдине, що там є нюанс по вартості. Це така коштовна річ, тому що потрібно сплатити 1% взагалі від всієї суми, яка буде потім сплачена нотаріусу, тому є такий нюанс. Тобто звертаються люди до нотаріуса і посвідчують цей договір, в якому визначають будь-які умови. Ну, є певні там обмеження, ми про них далі поговоримо. Але найпростіший спосіб стягувати аліменти в подальшому з іншого з подружжя. І далі у нас тільки судовий порядок. Є декілька варіантів. Або ми звертаємось в рамках наказного провадження, або в рамках позовного провадження. Коротко поясню, що це взагалі таке. Судовий наказ, якщо так простою мовою, це такий швидкий документ, який можна в суді отримати. Там звертається людина, 5 днів суд виносить судовий наказ. Не відбуваються судові засідання і все чітко в цьому плані працює. А є позовне провадження, коли людина звертається з позовом до суду, зазначає відповідача, назначають судове засідання, і це відбувається досить довго. Скажу, якщо коротко так, то
аліменти, які призначаються судовим наказом, вони призначаються тільки в частині від заробітку людини, яка буде їх платити. А у позовному провадженні може назначити аліменти у твердій грошовій сумі, будь-які, які людина захоче. Наступне питання: від чого залежить розмір аліментів, яку мінімальну і максимальну суму можуть отримувати батько або мати дитини? Розмір аліментів може залежати від того способу, який обере стягувач цих аліментів. Якщо це тверда грошова сума через суд, то тут людина може вимагати будь-яку суму. Тобто верхнього порогу тут просто немає. І якщо необхідно 20, 30, 40, 100 тисяч гривень стягнути, це в цілому реально доказати дохід людини і стягнути таку суму, якщо вона дійсно необхідна для виховання цієї дитини. Якщо це відсоток від заробітку людини, то на одну дитину стягується 1/4, на дві дитини 1/3 і на три і більше дітей 1/2 заробітної плати. Мінімально на дитину можна стягнути 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Там він є до 6 років і з 6 до 18 років, але там сума мінімальна, вона зараз там 1600 гривень, це мінімальна сума, яку можна стягувати. Максимальна сума, яку можна стягувати саме судовим наказом, тобто за допомогою судового наказу, це до 6 років там 26 тисяч і 30 з чимось тисяч, відповідно, від 6 до 18 років, якщо дитині. Скажіть, Денисе, чи застосовуються зараз санкції під час війни до боржників зі сплати аліментів? Якщо так, то які? Санкції застосовуються, вони всі, як і були раніше, так і зараз. Нічого не змінилося, власне? Нічого не змінилося, так. Це санкції, в нас є три види відповідальності за несплату аліментів. Це цивільна відповідальність, це адміністративна відповідальність і це кримінальна відповідальність. Цивільна відповідальність – це полягає в тому, що можна стягнути пеню за несплату аліментів. За кожен день прострочення аліментів можна стягнути 1% від заборгованості. Людині, стягувачу аліментів, необхідно звернутися до суду із відповідним позовом, прорахувати ці аліменти і стягувати, і виконати, звісно, це рішення. Потім це йде адміністративна відповідальність за ухилення від сплати аліментів, коли у людини накопичується певний борг, то можна звернутися до саме до виконавчої служби, до свого виконавця, і він передасть також до суду протокол про притягнення людини до адміністративної відповідальності. І є ще одна відповідальність, це кримінальна, вже за злісне ухилення від сплати аліментів, коли всі інші пройдені етапи, то людину можна навіть до кримінальної відповідальності притягнути. Там немає позбавлення волі, там обмежується все громадськими роботами і арешт, але він дуже рідко застосовується. Наприклад. От скільки треба не платити, щоб наступила ось ця перша адміністративна відповідальність? Потрібно, починаючи з 3 місяців заборгованості, вже можуть накладатись певні санкції на людину. Щодо обмежень, які також можуть застосовуватись до людини, яка не сплачує ці аліменти, то це декілька видів обмежень. Перше – це заборона виїзду за кордон. Ну, зараз вона не така актуальна, як раніше, але все одно люди, які мають, наприклад, 3 дітей і мають все ж таки це обмеження у виїзді за кордон, вони не можуть виїхати, їм потрібно цю заборгованість погасити. Це заборона полювання, використання зброї, але і так зараз полювання заборонено, і обмеження у керуванні транспортним засобом. Ну, що більш-менш дієвий механізм впливу на порушників, котрі не платять своєчасно аліменти. Внаслідок військових дій багато людей втратили не тільки майно, а й роботу. От, зважаючи на ці обставини, якщо у людини немає доходу, чи має вона сплачувати аліменти? Відсутність у людини доходу не позбавляє її обов'язку утримувати дитину і сплачувати аліменти в будь-якому випадку. Якщо людина не має доходу, то як взагалі відраховується сума? Державний виконавець рахує її зі середньої заробітної плати по відповідному регіону і стягує, в залежності від того, там, яка сума там призначена, стягує відповідну суму від цих платежів.
Чи стягуються аліменти із військовослужбовців? Чи є зараз для воїнів ЗСУ якісь, можливо, особливі умови? З воїнів ЗСУ стягуються аліменти, стягуються вони з усіх видів грошового забезпечення. Там взагалі військовослужбовці отримують там премії, надбавки, премії, бойові, надбавки так? Є там, да, основні додаткові види грошового забезпечення і стягуються з усіх цих сум. Єдине, що щодо військових, важко дійсно станом на зараз призначити аліменти на військового у твердій грошовій сумі, тому що це позовне провадження йде, а в нас є така норма, яка каже про те, що якщо людина зараз проходить службу, то провадження зупиняється. І така людина може просто за своїм клопотанням чи клопотанням адвоката зупинити провадження у цій справі і неможливо буде назначити аліменти у твердій грошовій сумі, там, щоб 20-30 тисяч гривень отримувати. Єдине, можна, да, звернутися, як і зазвичай, судовим наказом, і стягувати там на одну дитину 1/4 заробітної плати, і вона буде стягувати з цього військовослужбовця без питань. От якщо людина отримала інвалідність внаслідок бойових дій і за станом здоров'я, вона вже просто не може працевлаштуватися, аліменти все одно доведеться платити? Аліменти платити доведеться в будь-якому випадку. Цікаве те, що аліменти відраховуються навіть з усіх соціальних платежів. Коли людина отримує інвалідність, вона отримує певні виплати за цю інвалідність, і з цих виплатів може бути також стягнуто її аліменти. Дійсно, якщо у людини там погіршується стан здоров'я, вона отримала інвалідність, чи якісь інші життєві питання, вона може звернутися до суду зі зменшенням суми аліментів або, наприклад, з вимогою до суду, щоб скасували певні заборгованості, які були там у повному обсязі чи в якійсь частині. Тому це можливо, можна так? зробити. Да, є такі дієві механізми. От ви говорите, що якщо у людини погіршується здоров'я, так, їй потрібне довготривале, дороговартісне лікування, можливо, операція. А чи передбачені законом якісь аліментні канікули, коли якийсь час можна просто не платити? Аліментних канікулів не передбачено за загальним правилом. Єдине, що якщо люди... тут потрібно шукати вихід із цієї ситуації. Наприклад, якщо люди домовляться між собою, подружжя, то вони можуть домовитись так, щоб дружина, наприклад, забрала цей судовий наказ, який є зараз на виконанні, і тоді людина не буде подалі сплачувати ці аліменти, поки він заново не буде пред'явлений. Або якщо, наприклад, укладений аліментний договір, то в такому разі там можна і різні передбачити для себе підстави, головне, щоб вони не порушували права дитини. А так, за загальним правилом, немає таких аліментів, їх потрібно сплачувати завжди. Своєчасно. Так. За яких обставин раніше призначені аліменти можуть бути скасовані? Ви сказали, один із варіантів, якщо, власне, дружина сама забирає позов, так? Так. І ще якими можуть бути варіанти? Скасовані вони можуть бути у разі, наприклад, якщо це взагалі не дитина цього чоловіка, якщо він, наприклад, звернеться до суду і доведе, що це не його дитина, то, звісно, можна потім взагалі скасувати ці аліменти. А так... В цілому можна тільки зменшити цю заборгованість. Саме стягувач може змінити спосіб їх стягнення, але повністю з себе зняти аліменти майже неможливо. Там є декілька випадків, коли людина змінює прізвище, ім'я по батькові, коли йде нове одруження. Але за загальним правилом, як майже всі зараз, всі, хто перебуває в таких ситуаціях, їх неможливо видалити з себе чи якось відхреститись від. Якщо вже є дитина, є відповідальність. Звісно. Чи можуть у боржника аліментів конфіскувати майно або автівку? Якщо так, то якими на те мають бути підстави? Яким має бути розмір цього боргу? Виконавець завжди має бути справедливим, і якщо є певне майно, а це там грошові кошти на банківських рахунках, наприклад, чи рухоме майно, автомобіль, чи нерухоме майно, земельна ділянка, чи домоволодіння, квартира, то виконавець має бути співмірний, ця сума заборгованості має бути співмірна з майном, яке є. І дійсно виконавець має, як завжди, певні права і обов'язки, котрі можуть реалізувати спокійно, а саме може арештувати цей транспортний засіб. Якщо він його знайде, дійсно він його може потім виставити на торги,
здійснити процедуру реалізації цього майна і там різницю повернути, а саме цю заборгованість віддати стягувачу. Якщо у людини на рахунку є гроші, якась певна сума, то її можуть теж арештувати і перевести дружині, правильно розумію? Звісно, так, її можуть арештувати, зазвичай ще з заробітної плати стягують ці кошти. Якщо людина офіційно працевлаштована, то це там досить швидкий процес, коли йде звернення стягнення на заробітну плату людини. Тому головне, щоб у людини було якесь майно. Рухоме, нерухоме, банківські рахунки, офіційна заробітна плата і так далі. Коли нічого взагалі немає, це проблема. Тут він борг цей буде тільки накопичуватися. Тоді наступає кримінальна відповідальність. Ну, вона не одразу наступає, потрібно ще провести всі інші, потрібно це пеню стягнути. До речі, ще є один механізм, який доступний у стягувача, це можна накласти штраф на людину, яка не платить аліменти. Коли є заборгованість більше, ніж рік, то це 20%, коли 2 роки, то це 30% від суми загальної заборгованості. Коли це 3 роки і більше, це 50% суми заборгованості. Тобто до тієї суми ця сума ще прибавляється і вона йде на... Накопичується, весь час збільшується. Вона покриває частину боргу. Тобто цей штраф йде безпосередньо весь стягувачем. Поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші телеглядачі. Деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Добре. Тож, перше запитання. Батько моєї дитини не сплачує аліменти 5 років. Спілкуватися з нею не бажає. Чи можна у судовому порядку позбавити його батьківських прав? Позбавлення батьківських прав – це досить складний механізм, досить тривалий, і лише несплатою аліментів тут не обійтись. Потрібно довести суду, а це й робиться тільки через суд, те, що людина взагалі ухиляється від виконання своїх обов'язків, можливо, ще вчиняє якісь злочини щодо дитини або насильство в сім'ї щодо дружини, щодо дитини. І за допомогою усіх механізмів, коли людина вже вичерпала і всіх, і штраф був, і пеню наклали, і людина не сплачує дійсно там вже багато років, і за умови, що він, наприклад, мешкає за кордоном, і всі ці обставини будуть доведені за допомогою певних належних доказів, то лише у цьому випадку можна казати про позбавлення батьківських прав. Лише одна заборгованість з аліментів про це не свідчить. У даному випадку ми почули, жінка пише, що батько не бажає спілкуватися з дитиною, відповідно, ми розуміємо, що він ніякої участі у її вихованні не бере. Тож через суд можна так, це довести. Можна спробувати, так. І ще одне запитання маємо від нашого телеглядача. Чи можна легально стягнути аліменти з батька, який проживає за кордоном? Стягнути аліменти можна, питання в їх отриманні потім. Через звичайну процедуру до суду можна звернутися і аліменти ці стягнути. Але якщо людина проживає за кордоном, то потрібно розуміти, в якій країні вона проживає. З деякими країнами є укладений певний договір нашою державою міжнародний і є трошки різні механізми їх реалізації. Зазвичай, якщо батько проживає за кордоном, то він там має мати якийсь дохід, де десь працювати, і тоді там ціла процедура. Є щодо звернення до суду, отримання певних документів, суд їх направляє на відповідну там інстанцію. Людина звертається до суду Україні. Тут, в Україні, правильно? Так, і далі так. Вже... І далі він вже там йде переклад цих всіх документів і передається до тої держави, де знаходиться ця людина, і потрібно ще контролювати там процес саме стягнення. Це складна ситуація. Вона реально, але чи є такі історії, складна. Коли все ж людина добивалася свого і ці аліменти призначали? За певних умов, дійсно, це можливо, такі історії є. Але бажано, щоб у такої людини було щось в Україні. Якщо є якийсь актив в Україні, то просто буде стягуватись він з України. І ще одне запитання, встигаємо обговорити. Батько моїх дітей проживає на тимчасово окупованій території. Ми розлучені. Як подати на аліменти і які мої шанси їх отримувати? Щодо тимчасово окупованих територій, це дійсно проблема. І знову ж таки, повертаючись до того, що я раніше озвучив, якщо у людини немає взагалі майна в Україні, на підконтрольній Україні території, то стягнути з людини, яка знаходиться зараз на тимчасово окупованій території, майно чи кошти ніяк неможливо. А особливо щодо що стосується місця знаходження боржників в самій, навіть в нашому сусіді, да, в Росії, то міжнародних договорів ніяких немає, стягнути ніяк не вдасться. Це зараз проблема.
І все ж, щодо неплатників аліментів, які знаходяться на тимчасово окупованій території, їхній борг, він все одно накопичується, росте? Чи тут є якісь нюанси? Він накопичується, він росте. Звісно, якщо потім ця людина повернеться з тих тимчасово окупованих територій, звернеться до адвоката, який в свою чергу звернеться до суду і доведе, що людина знаходилась там, і вона там станом на дату, коли, наприклад, ці території де окупують, доведе, що вона не може ніяк їх сплачувати, і вона там втратила все і була в окупації, то дійсно суд може, наприклад, скасувати цей борг. Була позбавлена можливості працевлаштуватися, скажімо. В тому числі, так. А так, за загальним правилом, цей борг буде тільки подвоюватись і збільшуватись. І останнє запитання – аліментний договір. У чому його переваги та недоліки? От ви б радили все ж домовлятися добровільно, чи, знаєте, так, щоб перестрахуватися, краще все ж звернутися до суду? Я би радив в майже кожному випадку намагатись врегулювати питання у досудовому порядку. Не звертатись до суду. Звісно, це, ну, я як адвокат, як ніхто розуміє, що це саме наш заробіток, да, це наша стихія, але в мене пріоритет, щоб люди отримували саме результат, швидкий результат. Не щоб ми судились декілька років і людина там ці гроші отримала, а швидко переговорити з іншою стороною, домовитись про всі умови і стягнути так само через цей аліментний договір будь-яку суму. Домовитись про неї, там навіть можна зазначити про кількість спілкування з дитиною і всі моменти. Головне, щоб це не порушило права дитини і щоб, звісно, було там цей мінімум, який нас державою є там певний рекомендований мінімум, є взагалі мінімум зі сплати цих аліментів, тобто не нижче цих 50% прожиткового мінімуму має бути, а там будь-яку суму можна зазначити і потім у разі, якщо людина не виконує цей договір, то він є виконавчим документом, також само звертається людина до виконавчої служби і стягує будь-яку суму. Тому це... Ризиків тут немає. Ну, на мою думку, ні. Це хороший механізм. Єдине, що він не дуже часто зустрічається, тому що люди якось не спілкуються. Коли вже розлучилися, важко домовитися. Так, зараз, до речі, дуже сильно збільшився попит на цей договір у зв'язку з мобілізацією. Тому що, наприклад, якщо коротко, якщо у людини є там троє дітей, вона хоче отримати відстрочку, то їй потрібно довести, що немає заборгованості з аліментів. Особливо це стосується коли у людини шлюб був розірваний колись, зараз новий, і дитина від попереднього шлюбу. То їй потрібно довести відсутність заборгованості з аліментів. І люди зараз часто домовляються з дружинами, назначають на себе ці аліменти, щоб потім довести відсутність заборгованості і отримати відстрочку. Тому дуже сильно попит на цей договір останнім часом зріс, і реально багато людей звертається за роз'ясненням, що це таке і як це можна зробити. Дякую вам, Денисе, за вичерпні відповіді. Але наостанок хочу запропонувати вам бліц. Ви вже знаєте, що це, так як були в гостях у нашій студії. Але цього разу запитання будуть іншими. Чи мріяли ви у дитинстві стати юристом? Мріяв в якійсь мірі, але всі ми в дитинстві трошки не розуміємо, ким ми хочемо бути, що воно таке. Тому пішов на цей шлях і, можна сказати, не пожалкував. Що вас у вашій роботі найбільше радує, а що, можливо, засмучує? Найбільше радує – це задоволений клієнт, який дійсно вдячний за допомогу. Коли ти робиш йому результат, досить швидкий результат, то людина вдячна, рекомендує іншим людям, і це найкраще, що може бути. Що засмучує? В цілому так нічого не засмучує. Єдине, можливо, нерозуміння деяких людей цінності твоїх послуг, нерозуміння побудови вартості послуг. Деякі люди вважають, що, наприклад, за що платити. Вони не зовсім цінують цей труд і не всі розуміють взагалі, що це таке, і що для того, щоб дати цей результат досить швидкий, потрібно там 5 років вчитись, мати ще там багато років досвіду і так далі. От якби зараз випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали і чому? Такої немає спеціальності. Я б залишився в цій спеціальності, іншу. Поки працюю, клієнти задоволені. Тому... На своєму місці. Да, навіть не хочу думати про це. Знаю, що ви зараз навчаєтеся керувати мотоциклом. Це бажання екстриму чи щось інше? Це бажання дізнаватись щось нове, відчувати щось нове. Тому є такий запит, і я хочу його реалізувати. Тому є бажання, є шлях, є результат. Плануєте купити мотоцикл? Чи, можливо, він у вас вже є?
Вже немає, можливо, планую, подивимось. Вже немає, бо зараз немає, да, можливо, буде. Подивимось, який буде час, тому все в майбутньому буде, я думаю. Денисе, якби ви стали супергероєм, яку б суперсилу для себе обрали і чому? Це цікаве питання, трошки в дитинство так потрібно поринути. Ну, мабуть, я б обрав подорож у часі. Мені здається, що багато моментів у своєму житті, у житті країни взагалі, можна змінити, потрапивши в минуле або в майбутнє. Мені здається, що це найцінніше, що може бути. Саме вплив і можливість змінити щось на краще майбутнє для всіх нас. Дякую вам за цей позитивний бліц. Дякую за роз'яснення, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, ми спілкувалися з адвокатом Денисом Голобородьком. Дякую, що нас дивилися. До зустрічі у наступному випуску.